Друзі, доброго ранку тим, хто тільки-но долучився до нашого ранкового ефіру «Правда тут лайв». І до нашої студії вже завітала гостя Альона Кривуляк, експерт із протидії домашнього насильства. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте розпочнемо із такої теми зараз. Під час карантину загострилися усі домашні сварки, тому що всі члени родини зараз знаходяться вдома. Наскільки от у вашій практиці ви спостерігали, от, чи дійсно збільшилася кількість випадків домашнього насильства? Так, ви знаєте, насправді ми загалом, наша громадська організація «Ластрада Україна» працюємо в напрямку протидії домашнього насильства ще з далекого 2004 року. І тому ми постійно моніторимо ситуацію, яка відбувається в Україні щодо даної проблематики. Але 2020 рік, він, правда, вніс свої такі дуже серйозні корективи, тому що в зв'язку з пандемією COVID-19, в зв'язку з локдауном, дійсно, на превеликий жаль, люди були просто вимушені постійно знаходитися вдома, оскільки робота перейшла в дистанційний режим, навчання перейшло в дистанційний режим, були випадки, коли взагалі не ходив транспорт в Україні, і, звичайно, людина просто знаходилася в чотирьох стінах, відповідно, один на один зі своїм кривдником. І тому не можна сказати про те, що карантин, він, ну, скажімо так, став причиною домашнього насильства, але він дійсно став таким дуже серйозним каталізатором, який повпливав на те, що домашнє насильство стало частішим і домашнє насильство стало ще більш жорстокішим. Але насправді ми проспостерігали, що близько 90% випадків, які до нас надходили на гарячу лінію, це були ті сім'ї, де і до карантину були ситуації домашнього насильства. Просто період карантину вони стали більш частішими, і людина просто фізично не могла вийти з там, грубо говорячи, з приміщення, тому що основний такий меседж карантинних заходів – це залишається вдома. А чи багато нових випадків? Ну, насправді, от ми прослідкували, що близько 90% випадків – це ті сім'ї, де вже відбувалося насильство раніше, і, відповідно, 10% – це ті сім'ї, в яких вперше трапилося насильство в умовах карантину. І тут, насправді, знову ж таки, важливо розуміти, що величезною проблемою є те, що ми не вміємо комунікувати між собою. Тобто нас не навчили цього робити. І, відповідно, ми якось не можемо відстояти якісь свої певні кордони. Ми не можемо сказати своєму партнерові або своїй партнерці, що мені треба час просто побути наодинці. Тому що, насправді, карантинні заходи – це дуже стресова ситуація для кожної чомусь людини. Чомусь про цей момент саме менше всього і подумали. Ну, не підготувалися. Так. Стосовно звернень. Ми розуміємо, що найчастіше звертаються жінки, але в відсотках приблизно, наскільки часто звертаються? Звертаються чоловіки, а можливо діти? Ви знаєте, насправді, якщо ми говоримо про Ластраду, то в нас є дві гарячі лінії. Одна з них – це Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. І туди в переважній більшості звертається саме доросле населення. І, відповідно, найбільша кількість звернень, 95% – це звернення, які стосуються саме домашнього насильства. Якщо ми говоримо по такому розподілу звернень за статтю, то, відповідно, 85% десь приблизно звернення – це від жінок, які страждають від домашнього насильства, і, відповідно, 15% звернень – це від чоловіків, які страждають від домашнього насильства. Хоча, насправді, як на мене, мені здається, що це не дуже репрезентативна цифра в тому плані, що дуже багато людей, вони, в принципі, нікуди не повідомляють. А якщо ми ще говоримо про чоловіків, які страждають від домашнього насильства, для них, ну, загалом, соромно. Дуже соромно про це розказати, соромно комусь повідомити. І ми навіть, коли отримуємо звернення від чоловіків, вони завжди перепитують. Скажіть, будь ласка, ця інформація залишиться між нами, це нікуди, ніде не витіче. І в нас так само є ще окрема національна гаряча лінія для дітей та молоді. За 2020 рік ми отримали майже 100 тисяч звернень на цю гарячу лінію. І з них кожне четверте звернення – це звернення, яке стосувалося насильства і жорстокого поводження з дітьми. А яка вікова категорія звернень? Ви знаєте, насправді абсолютно різні випадки бувають, але якщо, наприклад, самі діти телефонують, то в переважній більшості це десь
від 13 там, до 17-18 років. Але так само є дуже багато просто небайдужих дорослих, які, наприклад, знають, що в сусідній сім'ї є взагалі маленька дитина, якій, наприклад, там 2 чи 3 роки, і вона просто сама не може нікуди звернутися, але от є просто небайдужі люди, які готові повідомляти і просити якогось реагування. Можна я ще коротеньке питаннячко? Наймолодша дитина, яка зверталася до вашого центру, до гарячої лінії? Ну, насправді це був такий дуже милий дзвінок. Це була дівчинка 4 років, але в неї була просто проблема в тому, що в неї була вітрянка, і вона вона просто залишалася сама вдома, тому що тато з мамою були на роботі, і вони чередувалися. І от поки їх там якийсь певний час не було вдома, вона до нас телефонувала на гарячу лінію, і ми її там з нею малювали по телефону. Уявляєте, телефон знати і подзвонити. Це тато сам вбив, до речі, в телефон. Все ж таки в Україні найчастіше жертвами стають жінки. Але так, ви кажете, що приблизно 15% чоловіків теж звертаються. Яке саме це, як проявляється це домашнє насильство у чоловіків? Це, можливо, фізично, морально, як взагалі найчастіше? Ви знаєте, насправді, коли ми приймаємо звернення від чоловіків, то в переважній більшості це чоловіки поважного віку, які страждають від домашнього насильства з боку своїх дорослих дітей або дорослих онуків. Наприклад, це от ситуації, коли діти або онуки відбирають пенсію там через те, щоб там картка залишається в мене. Досить часто ці гроші йдуть там на купівлю алкогольних або, на превеликий жаль, наркотичних засобів. І якщо, наприклад, там дідусь відмовляється віддавати картку, там віддавати гроші, то відповідно це вже все далі переходить в психологічне і фізичне насильство. Ну і звичайно, є категорія чоловіків, які страждають від психологічного насильства з боку своїх жінок. І насправді, коли ми розказуємо про якісь такі подібні кейси, соціум це дуже скептично сприймає. Ну, типу, там, що ти за чоловік, якщо ти не можеш розібратися зі своєю дружиною? Мені здається, що зараз в Україні дуже актуальна тема, що фізичне насильство – це вже звично, а моральне, навіть емоційне, ніхто про це не задумується. Так, насправді це теж така дуже глибинна психологічна травма, тому що якщо ти кожного дня чуєш якісь певні зневажливі слова в свою сторону, це дійсно дуже сильно зачіпає. А чи бували такі випадки, коли дзвонили, от ми говорили про дітей, які хотіли просто звернути увагу на себе, батьків, оточуючих, а загалом як такої проблеми не було? Ну, ви знаєте, мені здається, що якщо в людини там дорослої або в дитини немає проблеми, то їй просто немає резону телефонувати на гарячу лінію. Тому що, по суті, ну, мені здається, що я би в останній момент думала про те, що треба подзвонити на гарячу лінію, якщо в мене все добре. Але насправді я хочу сказати про те, що досить часто тінейджери, студенти, з якими ми працюємо, вони якраз повідомляють про те, що вони часто залишаються непочутими. Тобто батьки не завжди звертають на них увагу. І, звичайно, цієї уваги кожній дитині не вистачає. Вони просто не мають якогось свого такого певного досвіду життєвого. І вони не знають, як правильно підійти і поговорити, як попросити про цю увагу. Тому вони роблять це усілякими відомими їм способами. Хочеться запитати за процес. Спочатку ви приймаєте звернення, далі які дії? В нас безпосередньо на гарячій лінії надаються психологічні консультації, інформаційно-просвітницькі консультації і правові консультації. Тобто в залежності від потреби людини, яка до нас звертається, ми можемо її з'єднати з відповідним спеціалістом. Загалом, якщо ми говоримо про ситуацію домашнього насильства, психологічна підтримка в цій ситуації, в цьому випадку, вона потрібна завжди. Тому що досить часто людина, яка страждає від домашнього насильства, вона, по-перше, завжди відчуває якусь свою певну провину, що така ситуація з нею трапилася. По-друге, вона вважає, що навряд чи їй хтось може допомогти. Можливо, там її засміють. Що будуть говорити сусіди, що будуть говорити родичі. Ну, і плюс, на превеликий жаль, ми постійно кожного року прослідковуємо ту тенденцію, коли, наприклад, людина звертається до правоохоронних органів, але не отримує тієї реакції, яку хотіла би отримати. І тому наш основний такий момент – це обов'язкове надання психологічної підтримки і також певні роз'яснення,
що може зробити людина для вирішення цієї ситуації, куди вона може звернутися і як, відповідно, та чи інша структура має відреагувати, тобто, що я маю просити у відповідної структури, як постраждала від домашнього насильства, для того, аби дійсно мені допомогли згідно законодавства України. Дійсно, а що потрібно робити, щоб правоохоронні органи таки звернули увагу саме на твій випадок домашнього насильства? Якщо, наприклад, це критична ситуація, так, одразу щоб зреагували? Ну, насправді, я хочу одразу сказати про те, що не всі правоохоронні органи не реагують, тобто не будемо мести все під одну гребінку, але дійсно, якщо, наприклад, ви викликаєте там 102, так, і приїздить, навіть я би сказала в першу чергу, коли ви викликаєте 102, ви маєте попросити, що я страждаю від домашнього насильства, будь ласка, надішліть мені спеціальну поліцейську мобільну групу з протидії домашнього насильства. Національна поліція України завірила, що кожен регіон України забезпечений спеціальною поліцейською мобільною групою, яка займається виключно тільки випадками домашнього насильства. А тобто надія це діє? Можна... Ну, тобто... Так. Раніше це був пілотний проєкт Поліна, на сьогоднішній день він вже більш розширений і, в принципі, він працює. І, насправді, це такі дійсно хороші навчені спеціалісти. На превеликий жаль, вони є не в кожному населеному пункті поки що, але, тим не менше, вони є в кожному регіоні України. Так. Тому треба про це запитати. Якщо раптом такої мобільної групи немає, ви тоді просто просите, щоб приїхав патруль поліції, але обов'язково повідомляйте про те, що ви страждаєте від домашнього насильства, всю необхідну інформацію, тобто там, чи це мій чоловік, чи це мій колишній чоловік, чи це мій син, чи це моя дочка, і конкретно, що відбувається. Коли приїздить наряд патрульної поліції, досить часто вони можуть не дуже якісно виконувати свою роботу, просто для того, що... Ну, скажімо так, щоб в них було менше роботи, і вони, наприклад, можуть користуватися тим, що наші люди, вони такі не дуже правосвідомі, вони не дуже знають, що потрібно робити, і тому вони трошки можуть відхрещуватися від ситуації домашнього насильства, говорити про те, що це ваша сімейна проблема, там сьогодні сваритися, завтра помиритися, але ви маєте абсолютно повне право, як людина, яка страждає від домашнього насильства, просити, щоб поліція винесла терміновий заборонний припис. Це певна новела в нашому законодавстві. Такий спеціальний захід, він діє не дуже давно, тобто протягом останніх 2 років. Але, тим не менше, це такий хороший дієвий захід в той момент, щоб припинити насильство тут і зараз. Це документ, який видається патрульною поліцією або поліцейською спеціальною мобільною групою на основі оцінки ризиків, які проводить поліція. І в рамках цього документу до 10 діб кривдник не має права перебувати з постраждалою особою в одному приміщенні, навіть якщо це його приміщення, навіть якщо він там прописаний, навіть якщо він власник. Це не має абсолютно ніякого значення. І він не має права весь цей час контактувати з постраждалою особою. А хто це контролює? Це контролюють правоохоронні органи. Тобто, якщо раптом цей терміновий заборонний припис порушується, ви маєте абсолютно повне право, як постраждала особа, зателефонувати до поліції, повідомити цю інформацію, і кривдника буде притягнена до адміністративної відповідальності. Також на сьогоднішній день у нас є дуже дієві структури, які називаються Центром безоплатної правової допомоги. Треба пам'ятати, що кожна особа в нашій країні, яка страждає від домашнього насильства, має право на безкоштовного державного адвоката. Такий безкоштовний державний адвокат, він зможе допомогти там подати позов до суду і на розлучення, і на розподіл майна, і на встановлення місця проживання дитини після розлучення батьків, і найголовніше на отримання обмежувального припису. Це також дуже дієвий захід, який видається в судовому порядку. Срок його дії до 5 років. І в рамках цього обмежувального заходу, обмежувального припису, кривдник не матиме права до 5 років перебувати з постраждалою особою в одному приміщенні, контактувати з нею в будь-який спосіб, чи по телефону, чи онлайн, чи особисто. Не матиме права переслідувати її ні особисто, ні через третіх осіб. Не матиме права її розшукувати і не матиме права спілкуватися зі спільними дітьми. Якщо кривдник порушує цей обмежувальний припис, це автоматично кримінальна відповідальність, тобто відкриття кримінального провадження і може бути навіть позбавлення волі. Ну і ще буквально один такий важливий момент, на який теж варто наголосити, що на сьогоднішній день кожна постраждала від домашнього насильства має право на отримання місця в шелтері або так званому притулку для постраждалих від домашнього насильства.
На превеликий жаль, на сьогоднішній день наша держава не повністю забезпечена такими притулками, але тим не менше ми все одно дуже активно в цьому плані працюємо, відкриваємо притулки. Ну, на сьогоднішній день найбільш забезпечений притулками – це є місто Київ. Ну, оскільки це мегаполіс, це зрозуміло. Але тим не менше навіть місто Київ по міжнародним стандартам він не забезпечений тією кількістю притулків, якою має бути забезпечений. Хотіла б запитати з приводу третіх осіб. Ну, найчастіше, не завжди, але жертви домашнього насильства не визнають, що дійсно це насильство, а сприймають це як, ну, звичайна сварка вдома. І живуть чи, роками. Так, чи потрібно втручатися сусідам, знайомим і, можливо, як уникнути от цього моменту? От, наприклад, я сусідка, в мене там чую якісь крики, постійно плач дитини. Викликаю поліцію, але батьки і дитина, вони все якби проти, кажуть, що ні, ми дійсно ніякого насильства немає. Там як з такою ситуацією бути? Ну, загалом, якщо ми говоримо про дорослих людей, тобто людей 18+, на превеликий жаль, ми не можемо, наприклад, як треті особи щось зробити замість них. Звичайно, ми можемо викликати поліцію, але якщо доросла особа не підтвердить заперечує той факт, да, що над нею відбувається насильство. І ви залишитесь, виходить, винними в цій ситуації. Поліція може не повідомляти, що це конкретно там від сусідів надійшло це звернення, але тим не менше в той самий час вона і не зможе зробити нічого більше, якщо особа не погодиться на те, щоб поліція зробила щось більше. Але тут такий важливий момент. Якщо ми говоримо про сім'ю, де є дитина, тобто особа до 18 років, ми в будь-якому випадку, як ну небайдужі громадяни, як громадяни цієї країни, ми навіть не те, що маємо право, ми зобов'язані повідомити в службу у справах дітей або в правоохоронні органи про те, що я знаю інформацію, що, наприклад, в сусідній сім'ї там чи в сім'ї моїх родичів відбувається насильство над дитиною. Насправді правоохоронні органи, вони дійсно там можуть приїхати, ця інформація не підтвердиться і поїхати, але якщо ми говоримо про службу у справах дітей, вони дуже детально відслідковують всі ці ситуації. Тобто, якщо надійде одне звернення, а потім, наприклад, ще повторне, вони 100%, скажімо так, не будуть відмахуватися від цієї сім'ї, і так чи інакше вони будуть пропонувати свої послуги. Ну, і, мабуть, просто ви, як небайдужа людина, я не знаю, ви просто можете там десь наліпку в ліфті залишити, там, або просто там надати якусь там інформацію, там, не знаю, якийсь плакатик розмістити про те, що там, наприклад, от є контакти таких-то організацій, які працюють з постраждалими від домашнього насильства. Можливо, ця особа і не звернеться, а можливо звернеться, і це буде завдячуючи вашій підтримці. Плюс можна зафільмувати так відео, але без дозволу людини, яку фільмуєш, воно не діє. Нам експерт один розповідав. Так. Але ж це є доказом того, що ти говориш. Насправді, тут, в цій тут ситуації? Такий дуже певна колізія в нашому законодавстві, і особливо, якщо ми говоримо про випадки психологічного насильства, тобто коли немає там видимих побоїв, так, коли немає там якихось видимих ран, а є просто там така величезна травма для людини через те, що її постійно ображають. Дійсно, законодавство нам каже про те, що доказовою базою в суді буде аудіо- або відеофіксація цих фактів тільки в тому випадку, якщо кривдник попереджений, що його фільмують або записують на аудіо. Але я просто хочу сказати про те, що якщо навіть ця справа дійде до суду, суддя все одно перевіряє абсолютно всі докази. Тобто навіть якщо там не буде попередження, але буде якісно складений там протокол поліції. Проведена експертиза. Так, абсолютно. Тобто суддя в будь-якому випадку він перегляне. Можливо, ну скажімо так, це не вплине на рішення, але тим не менше суддя все одно буде обізнаний з тим, що така ситуація відбулася. Ну, давайте на завершення поради нашим глядачам, як розпізнати вчасно домашнє насильство, відрізнити його від звичайної сварки, наприклад. Ну, і, звичайно ж, як цього уникнути. І як убезпечити себе від таких сфер. Ну, насправді, в першу чергу, хочу сказати, що не буває таких ситуацій, знаєте, коли ми жили дуже-дуже добре, в нас було все чудово, а потім от щось таке трапилося, і він мене там побив,
ні з того, ні з цього. Насправді, досить часто все починається з психологічного насильства, яке, на превеликий жаль, ми не завжди вміємо ідентифікувати. Тобто, коли, наприклад, ви тільки починаєте свої стосунки, і ви розумієте, там, що ваш партнер або ваша партнерка забороняють вам, там, я не знаю, спілкуватися з близькими, з друзями, з рідними, постійно контролюють вас, перевіряють там ваші месенджери, перевіряють ваші сторінки в соціальних мережах, там, не знаю, ставлять якісь прослуховування або геолокації на телефон, апелюючи і подаючи це під самим ідеальним соусом, що я просто про тебе турбуюся. Дякуюся. Так, насправді це все не так, тому що це такі перші кроки, коли кривдник просто починає, скажімо так, прощупувати, де вас іще можна додавлювати далі. Так само, якщо ми не реагуємо на випадки так званого психологічного насильства, воно рано чи пізно все одно переросте в перший випадок фізичного насильства. І тут треба бути дуже і дуже уважним. Я не та людина, яка говорить про те, що там все, не давайте шансу, розривайте стосунки, не можна там з цим миритися. Я завжди кажу про те, що якщо ви поговорите з людиною, і людина, кривдник, усвідомить, що над собою треба попрацювати, що такої поведінки не можна допускати, не можна допускати таких дій по відношенню до іншої людини. Якщо дійсно кривдник це усвідомить, це може закінчитися от тим єдиним фактом фізичного насильства і більше не повторитися. Але, скажу вам чесно, на практиці це одиничні випадки. Один раз випадки. Спробував і вже далі. Так, насправді досить часто це все переростає в коло насильства. Коли це трапилося один раз, я пробачаю, це трапляється другий раз, я пробачаю. І далі кривдник просто розуміє, що ви все одно нікуди не подінетесь. І найгірше в цій ситуації, що це бачать діти, так. Вони на цьому вони ростуть. Вони транслюють цю поведінку. І головну тезу, яку я хочу підсумувати, життя в нас одне. Треба його жити без насильства і боротися з цим всім. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Абсолютно. Дуже дякую вам. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що у нас в студії була Альона Кривуляк, експерт із протидії домашнього насильства. Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами, а також хочу нагадати, що у нас є YouTube-канал. Підписуйтесь, тому що ми завжди намагаємося давати вам найсвіжішу і найцікавішу інформацію. І ще одна умова. Не забувайте натискати на дзвіночок, який буде сповіщувати кожного з вас, що нова інформація цікава та крута.